Всім привіт! Сьогодні наша перша трансляція нова Селекс. Сьогодні з нами в Тернопільській філії присутні гості 12 чоловік. Раді всіх вітати. Сьогодні будемо говорити про мотивацію, про базову мотивацію. Що це таке, як воно, для чого? Давай будемо говорити. Всіх запрошую активно приймати участь у дискусії, щоб це не було тільки моя лекція, щоб це була дискусія. Завжди всіх прошу, так воно буде цікавіше, і так ми можемо, ну... Голосніше просить. Голосніше. Я підійму, можливо, ближче до мікрофона. Таким чином ми зможемо краще зрозуміти, що це і для чого це потрібно. Розумієте, не дуже працює, тому рухаємося вперед. Що таке мотивація? Це визначення з Вікіпедії, воно банально просто і сумне. Мотивація – це спонукання до дій, динамічні процеси екологічного та психологічного плану, керуючи поведінку людини, який визначає її організованість, активність і стійкість, здатність людини діяльно задовольняти свої потреби. Ну, таке якесь велике страшне визначення, не дуже зрозуміло з нього, що цим для чого, але виявляється, що про мотивацію не говорив тільки людини, є там на кожному столбі якісь мотиваційні слогани, цілі книжок про мотивацію, цілі фільмів про мотивацію, якісь ролики, якісь кліпи, якісь ще чого знає що. Але скласти це враження і зрозуміти, як цим користуватися, насправді досить складно. Але ми сьогодні спробуємо. Сьогодні з нами буде наш супермотиватор, син маминої подруги. Він буде допомагати розібратися з цим. Це якийсь такий умовний чувак, якого ніхто ніколи не бачив, але на все це завжди набагато краще, ніж в нас. Про це так дуже поговорю, просто про нього пам'ятаю, бо він нам далі пригодиться. Про мотивацію. Якось так треба зайти дуже-дуже здалеку, щоб зрозуміти, як воно працює. Колись давно, 4 мільярди років тому, коли там якісь однокліткові організми почали тільки організувалися в саму просту форму життя, там були вложені якісь такі самі базові принципи. Їх там не так багато, але поговоримо про три основних цих принципів. Один з них – це виживання, другий з цих принципів – це продовження роду, і третій з цих принципів – це економія енергії. От практично все, що ми зараз робимо, практично всі речі, які зараз відбуваються, вони там закладені, як не знаю, там, якийсь там низькорівневий код наш, цих принципів. Вони дуже близькі до мотивації, тому що ми про це далі поговоримо. Почнемо. У нас є будь-яка задача. Написати програму, написати якусь софту, аплікунку, створити презентер, виконати будь-яку задачу. Що нам потрібно для того, щоб виконати цю задачу? Давайте довичасний перелік з того, що нам треба для того. Треба знати, як це робити, треба мати навики роботи цього, тобто досвід, треба володіти інструментами, які застосовуються для цього, треба володіти ресурсами, які нам будуть потрібні, і треба врахувати можливі проблеми. От чи видається, що все, ми оце все маємо, і ми можемо там отримати там проєкт чогось. Давай презентер. Чи це достатньо? Мотивація, потреба. Щоб людина мала здатність зробити, має мати бажання це зробити. Настрій. Ну, це бажання в першу чергу. У ціль для чого. Що саме зробити? Якась винагорода. Бажання. Маючи це все, але не маючи бажання зробити щось фактично неможливо. Тобто може хтось прийти і сказати, давай роби. Але воно там дуже швидко закінчиться. Без бажання практично ніякої цілі, ніякої діяльності досягти неможливо.
Створити презентер неможливо без бажання. Ну, може там хтось буде стояти з батогом над тобою, махати, але тільки перестане махати, ти там зразу бажання пропадає і робота припиниться. При тому всьому, що в нас є і знання, і навики, і володіння інструментами, і ресурсами, і всім. Тобто, як це виглядає? Самий крутий сіньор архітект, який знає взагалі всі технології, фулстек, взагалі у всьому, при тому всьому він може не закривати тих задач, які на нього ставлені. При тому джуніор, який там працює півроку, але б'є копитом і з нього летять іскри, йому набагато складніше, набагато гірше робити інструментами, набагато менше має знання, але може виконувати роботи більше, ніж той сіньор. Різниця в бажанні, в мотивації, в його вмотивованості, в його енергії, яку він вкладає в роботу. Як нам досягти того, щоб в людей була оця мотивація, було оце бажання? Знати їх потреби. Знати їх потреби. Ще, ну, можливо, в нас дискусія. Знати, що їх мотивує. Знати, що їх мотивує. Ще. Нав'язати бажання. Нав'язати бажання. Треба знати чому. Нав'язати це хороша ідея, але, як правило, я розумію, людина розуміє, що її щось нав'язали, вона зразу відпадає. Для того є маніпуляція. Зробити так, щоб вона не знала, що йде. Зробити так, щоб вона не знала, що їй не дали. Це добре. Це та як зовнішня мотивація. Показати мені нагороду. Є зрішений до певних явищих, можливо, є ще якісь фактори, але основні зібрані тут на цьому факту, які впливають на те, щоб мотивувати людину, щоб в неї виникло бажання робити цю роботу. Щоб в людини виникло бажання. Високий заробіток, як мотиваційний фактор. Всі про це знають, всі про це говорять. Чи може бути виключно високий заробіток єдиним мотиватором? Ні. До пори до часу. Не може бути в продажників. В продажників. Дивись, якщо в продажників високий заробіток єдиний мотиватор, то вони повинні продавати або зброю, або наркотики, або там дуже-дуже-дуже висока маржа. Або акції. В акціях там складніше. Ну, акції збройної компанії. Акції збройної компанії. Якщо мотивація виключно заробітку, то там можна там дуже швидко заробити дуже великі гроші. Там, не знаю, купити кілограм кокаїна Колумбії, привезти його там, не знаю, в Америку, купити за 1000 доларів, продати за 20, за день заробити там, 18 тисяч доларів лише круто. Дуже швидко вмотивований на високому заробітку. Але чомусь більшість людей, які кажуть, мене мотивують виключно гроші, чогось вони не їдуть в Колумбію. Досі залишається заробітку. Це нелегально? Нелегально це ці всі інші пункти, які йдуть далі. Напевно, значить, не тільки, якщо тебе мотивують тільки щось одне, значить нелегально, страшно, стрьомно, воно все відпадає. Працює один фактор. Слухаємося далі. Фізичні умови праці. Що таке фізичні умови праці? Чи нам тепло, чи в нас зручне крісло, чи в нас там достатньо світло, достатньо зручний комп'ютер, ті всі речі, які нас оточують. Там, стіл правильної висоти для того, щоб не боліла спина і так далі. В принципі, все зрозуміло, це там далеко не основний мотиватор, але дуже часто він спрацьовує. В когось більше, в когось менше. Щоб порівнювати нас, там, наприклад, офісних працівників з людьми, які, наприклад, зараз лежать в окопах, в принципі, там будь-яке питання про те, що там мені там стілець не такої форми, воно якби таке дуже-дуже сильно несерйозне. Структурування роботи. Що таке структурування роботи? Полісі, прозорість, політика компанії, прозорість, адекватність керівника, там, правильна постановка задач на проєкті і так далі. Це структурування роботи, щоб не було бардака. Бардак людей демотивує, тому дуже багато людей люблять саме, коли робота дуже по порядку. Коли зробили, там прийшли оце перетаскати і зробив, все зробив, молодець. Взяв наступну таску. Коли цього нема, там бере, там копає звідси і до обіда, тому непонятно, що робити. Соціальні контакти. Соціальні контакти на роботі це також серйозний дуже фактор мотивації. В першу чергу, те, що ми зараз відбувається.
Ми прийшли, говоримо з якимись людьми, ділимося своїми емоціями, ділимося своїми ідеями, хтось ділиться з нами, нам це цікаво, це ну, до великої міри мотивує. Стійкі взаємовідносини, побудова дружніх відносин, не просто поговорити з кимось, а зав'язати якісь більш серйозні відносини, будь дружба, якісь інші форми відносин. Це також може мотивувати. Якщо на роботі є люди, з якими можна ці відносини будувати, це серйозний досить мотиватор. Далі, визнання. Тут ми говоримо як про визнання результатів праці, так і про визнання особистості. Про це, там, це про HR, це про правильного якісного керівника, який з однієї сторони дає тобі правильний фідбек, визнає те, що ти робиш, з іншого боку дає тобі розуміння того, що твоя робота вона потрібна і важлива. Правильне досягнення. Можливо, є запитання в когось, бо я так трошки швидко біжу, у нас досить багато матеріалу. Порядок, це дайте неважливий, не продуманий, просто порядок. Ні, тут порядку тут немає. Ну, питання до порядку ми зараз дійдемо, воно фактично хаотично розташовано, немає мотиваторів, які от оце от саме основний там, для всіх людей, а цей, от він там майже, ми зараз про це поговоримо. Прагнення до досягнення. Велике бажання є людей через досягти великого, бути причетним до якихось великих проєктів, бути причетним до якихось великих серйозних речей. Це також мотивує. Влада впливовість. Складний мотиватор в ІТ, він так, як правило, менше виражений, як правило, більше виражений якихось там державних структур, де там серйозні депутати. Чуваки, які там приїжджають на великих добрих машинах, і в них там дорогі телефони, великі квартири, дача, самоліт, яхта. Оце такий мотиватор. В ІТ він, як правило, менш виражений, але все одно дуже багато людей мають прагнення до влади. І влада може сильно, досить сильно мотивувати. Молодих людей, як правило, менше, чим людина стає старша, вона якось до цього доходить, і воно її може сильно мотивувати. Різноманітність і зміни. Відсутність рутини на роботі, що нові технології, нові якісь речі, які з'являються, нові проекти, нові люди. Ця штука також дуже гарно мотивує. Нові, не знаю, там, поїздка кудись, якісь нові місця, де ми ще не були. Це дуже хороший мотиватор. Креативність. Можливість щось створити. Тут трошки з структурування роботи може протиріччя вступати, але креативність – це можливість створити. Одне діло, коли ми робимо виключну ту роботу, сказали би так, і так, нічого не міняє, робить тільки так. А інше діло, коли тобі кажуть, ми хочемо зробити такий проект, і думайте саме там, ми сядемо і саме придумаємо, як це зробити. Це буде наша творча діяльність, це є дуже серйозний мотиватор для багатьох людей. Саме вдосконалення. Навіть, напевно, немає чого зупинятися, можливість розвиватися. Можливість вчитися, можливість взнавати нові технології, нові речі, читати нові книжки і так далі. Якщо робота на роботі це робити можливо, це може мотивувати. І цікава і корисна робота. Навіть я би ще сказав, не просто цікава і корисна, а робота корисна, в першу чергу, можливо, суспільству. Там, де є, коли ти робиш щось, там це про волонтерство, це про ще якісь речі, коли ти робиш щось і є у всіх розуміння того, що ця штука, вона потрібна. Десь так. Ну і цікавість, відповідно, також. Далі? Питання. А безпека? Ну, безпека теж є мотиватором. Не тільки фізична безпека, але безпека стабільності компанії, так мовити, роботи. Безпека стабільності компанії, не зараз просто не знаю. Вона тут розмазана між декількома цими фізичними. Між фізичними умовами, між структуруванням роботи. Тобто, про що ти говориш, безпека, то така більш стара модель по Маслоу, піраміда Маслоу, там безпека, це якраз була база цієї штуки. Зараз є, ну, скажімо, такі теорія пішла далі, і вона теж правдива, але теорія пішла далі, і вона трошки розглядається зараз по-іншому. Безпека. В ній є зміст, але ну, враховуючи в нашій роботі, як її цю безпеку перевзяти. Ну, в принципі, якби ми працювали, якби у нас була там, знає, військова організація, ми воювали, то це було, там, безпека була б на першому місці. Ні, ти скоріше подумав про стабільність, так? Стабільність,
стабільність однієї, ми там розмовили між структурування, між там широким звичайно, між там цікава корисна робота, прагнення до досягнення, знання, воно десь воно десь там. Через високий заробіток можна купити якусь безпеку. Безпека, стабільність компанії, більше розглядається. Перше, це є самі примітивні. Їсти криш над головою, не холодно, це такі мінімум. А безпека це більше як стабільно. Людина мотивована, якщо вона розуміє, що вона стабільно робить працює. Тобто ти можеш взяти собі кредит, і ти знаєш, що ти будеш зможе робити. Когось стабільність може не мотивувати, а навпаки. Стабільність, окей. Той же соціальний пакет. Насправді кожен, коли йде в компанію, він задає питання, які компанія дає соціальні пакети, лікарняні, відпускні і так далі. Це йде до тої самої стабільності, що людина може там тиждень часу похворіти, вона може взяти відпустку і мати ту саму стабільність. Це не вичерпний перелік, є ще якісь речі, які можуть когось мотивувати. Можливо, навіть буде так, що для когось є демотиватором, для когось може бути мотиватором. Мотиваційний профіль. Мотиваційний профіль – це, скажімо так, набір речей, які ми продивилися тільки що, тільки для кожної конкретної людини. От в кожної людини оці всі мотиватори, які були, і ще якісь інші, яких там не було, вони виражені в кожному в певній час. Верни так, будь ласка, назад, не прийдеться. От в кожної людини є всі ці мотиватори. Просто одні можуть бути виражені дуже-дуже сильно, інші можуть бути виражені зовсім-зовсім трошки. Може бути декілька виражених дуже-дуже сильно, декілька виражених зовсім-зовсім трошки. Протягом життя людини ці штуки можуть мінятися. Залежно від, там, від умов, від пори року, від там, того, чи ти працюєш, чи не працюєш, від посади, від твого соціального стану, ці всі штуки вони можуть по чуть-чуть змінюватися. Кардинальне правило протягом життя вони там доволі рано не перевертаються, але потрошки вони міняються. Яскравий приклад, там, поки чоловік не одружений, для нього важливі одні речі, коли в нього жінка і троє дітей, от воно трошки починає мінятися. Одні речі стоїть, там, грубо кажучи, цікавість роботи, вона менше мотивує, там самовдосконалення, напевно, менше мотивує, то більше починає мотивувати, там, не знаю, якийсь високий заробіток, наприклад, того, що треба просто цих дітей годувати. Якщо ти цього не будеш мати, то відповідно тих не прогодуєш, там будуть ставити якісь інші проблеми. Тому воно чуть-чуть міняється. Рухаємося далі. Типи мотивації. Є три типи, це перший з них, якби три розрізи, в яких ми можемо говорити про мотивацію. Перший з них це є мотивація, то, про що говорить завжди Анатолій Степанович, морковка спереду, морковка ззаді. Мотивація досягнення і мотивація уникнення. Мотивація досягнення – це те, чого ми хочемо досягти. Ну, тут така скорше психологічна штука, але ну, хтось про щось мріє, хтось от, там, чітко уявляє якусь ціль, яку він хоче, і він до неї рухається. Він там уявляє, що я бачу себе там суперкрутим девелопером через там, 5 років. І людина рухається до цієї цілі, вперед, до мрії. Є мотивація уникнення. Вважаю, що це типу, погана мотивація, вона якась така зовсім зле, тільки людина в чогось тікає на негативі. Насправді воно не зовсім так. Насправді на мотивації уникнення можна досягти дуже-дуже великих штук. Розглядаємо простий кейс. Там, вам 4 роки, ваша мама вам кожен день розповідає про вище згаданого сина маминої подруги, який молодець, нічого не вмієш, а він вже вміє ходити, а через 2 роки вже читати, а потім він вже там, в школі на олімпіаду виграв, і ваша мама вам на протязі 20 років, там, з 4 до 24, вбиває в голову про те, що син там, маминої подруги Рози Ізя молодець, а ти нічого не вартий. Воно настільки вбивається в вашу психологію, воно настільки глибоко проникає вас, що дуже часто буває, що далі, там, після того, коли ви та мама до нас їхали і займаєтеся своїми справами, ви все, що ви в житті робите, ви робите для того, щоб перестати якось для себе закрити цю штуку з цим сином маминої подруги. Доказати мамі, доказати там, йому, я там вже очі ніколи не бачили, ви вже там, не знаю, все в компанії, там, співвласник Майкрософта, не знаю, мультимільярдер, той син маминої подруги вже давно спився, але ви всередині уникаєте того постійного порівняння.
питання і уникаєте цієї ситуації, коли ви будете гірше, ніж квест. Все життя втікаєте, причому досягаєте якихось дуже неймовірно великих речей. Оце ваша будь-яка ситуація, яка вас до того жене. Тому сказати, що вона погана, в принципі, хотілося б, щоб ви там сформувалися там повноцінною особистістю і мали мрію просто стати мільярдером. Але, як правило, люди якихось дуже великих речей не досягають просто, людям так багато не потрібно. Але тут же грає те, що цей страх може закрастися зовсім в іншу сторону. Може, це все на собі. Може бути зовсім іншим. Може цей страх тебе демотивувати настільки, що ти будеш бомжом і все. Може статися по-іншому. Тут питання так само, тобі може все життя казати, який ти молодець, який ти розумний, який ти там всебічно розвинутий і все можеш, виграєш олімпіади, потім там попадаєш в реальне життя і там при першому фейлі просто не переживаєш цього і все. Буває дуже по-різному, але варто пам'ятати, що воно по-різному може на різних людей впливати. Рухаємося далі. Другий тип мотивації – мотивація процесом і мотивація результатом. Також ми кажуть, що там люди процесні, вони погані, мотивовані результатом, вони хороші. Також для різних типів робіт і для різних видів діяльності можуть бути мотивовані люди процесом, можуть прекрасно підходити. Ідеально. Там, де там якісь складання простих задач, нема нічого, береш, там взяв, склав люди на конвейері, мотивовані процесом, прекрасно підходять. Їм процес, по кайфу сам процес, рухається, креативності нема, абсолютно окей. Ну, як є крайній термін цього, це перфекціонізм. Також є люди, кажуть, що там перфекціонізм вбиває там IT-компанії. IT-компанії вбиває, але якщо ви, наприклад, перфекціоніст, який, не знаю, там за пожежну безпеку відповідає, актуальна тема. І ви там от прям костюми ляжете, але не пропустите, коли буде якесь там хоч мінімальне порушення. В принципі, сказати, що це погано, я думаю, що не погано. А чому бувають компанії? Перфекціоністи бувають ці компанії, тому що, як правило, в цих компаніях треба зробити краще сьогодні на 4, ніж завтра на 5. Сьогодні хай навіть буде на 3, але вже воно готове. От сьогодні на 3, а завтра на 5. Завтра вже ринок поміняється, клієнт поїде, знайде іншого розробника, все буде погано. Краще сьогодні швидко. І доводити, немає ідеальних проєктів. У всіх проєктах, які не візьми, навіть самий досконалий, там є дуже-дуже великий список покращень, які от прямо сьогодні можна сісти і робити, дописувати. Але чи принесе це реальну користь, чи готові там клієнти за це платити, дуже часто не готові. Клієнти готові платити за то, що в них є. Якщо ми там його будемо ще рік пиляти, і воно стане там ідеально, але для них воно стане класно. Але ми пиляти вони до того більше не будуть. Рухаємося далі. Мотивація внутрішня, мотивація зовнішня. Також тут немає поганої, немає хорошої. Є скорше мотиваційний вплив. Як це внутрішнє, як це зовнішнє. Зовнішнє – це коли якісь зовнішні фактори, які впливають на людину, вони її мотивують. Наприклад, це менеджер, який там приходить і каже, давай роби, давай ще. Це може бути не тільки менеджер, це може бути будь-що, будь-які зовнішні фактори. І внутрішнє, коли людина сама розуміє свої цілі, сама розуміє, чого вона хоче, над цим багато думає, і там встає зранку і каже, давай, ти зможеш. В принципі, менеджер може підходити, навіть говорити, нічого не треба, він вже сам зранку прийшов і все зробив. Знову ж, немає хорошої, немає поганої. З внутрішньої мотивації, знову ж, менеджеру набагато важче працювати. Якщо менеджер до тебе прийде і каже роби, а в тебе внутрішня мотивація зовсім на щось інше, в принципі, ти його будеш просто ігнорити і толку з того не буде. Тобто буде сильно-сильно заглублюватися і розбиратися, чому так відбувається. Рухаємося далі. Трошки вже про це сказав, але ще більш детально. Різні типи мотивації для різних працівників. То все, що ми говорили, воно може сильно залежати від віку, стадії соціального статусу, досвіду і стану, в якому зараз перебуває конкретна людина. Воно може сильно відрізнятися, може не сильно відрізнятися. Тобто мотивація 18-річних і мотивація 60-річних зовсім, мені здається, очевидно, що вона різна. Розбиратися, в чому вона різна, зараз ми попробуємо про це поговорити, щоб не я про це говорив, але ми спробуємо. Мотивація чоловіків, мотивація жінок, вона також різна.
ну, якби там здається, що там гендерно всі рівні, все однаково, але не менше є певні відмінності. І психологічні, і гормональні, і там далі по списку, ну, взагалі просто виховання. Соціальний статус, ну, ти також на цьому зупинявся. Якщо чоловік має там трьох дітей, то мотивація його зовсім інша, ніж коли це пацан там, 17 років, і в нього там в голові якісь, не знаю, якісь свої досі речі. Досвід і стан. Також більш досвідчені, менш досвідчені люди по-різному підходять до, по-різному мотивуються. Рухаємося далі. От до чого ми дійшли, бо перша частина на цьому закінчиться, якраз поговоримо про ті. Я б хотів, щоб ви про це поговорили, я свою частину розказав. Поговорили ви про мотивації от цих різних там груп або конкретних людей. Мотивація військових. Чим вони мотивовані? Давайте подумаємо про це. Про безпеку, кордоні, певно, перш за все, ні. Я військовий, мене призивають там воєнкомат. Ну, ще не військовий, мене призивають воєнкомат. Є там їхати на фронт. Ну, далі не розглядаємо не Україну, не українську ситуацію там загально. Ми знаємо, що йде війна. На війні на кожен день вбивають тисячу чоловік. Ти розумієш, що завтра ти будеш серед цієї тисячі чоловік. Що тебе мотивує? Гроші. Чи важливо гроші? Ну, тобі скажуть, тебе завтра б'ють, а ми сьогодні даємо мільйон доларів. Нахрена тобі мільйон доларів? Коли в тебе є троє дітей, вони мають що їсти, тобі дає мільйон доларів якраз саме то. І ти розумієш, там ще є соцпакети. Але троє дітей лишаються без батьків. Але з мільйоном. Але з мільйоном. Я би розділив, напевно, що на дві частини. Є військові, яких призивають. Є військові, які йдуть за покликання. Конкретно ті люди, які от сидять в окопах. Вони сидять в окопах, над ними свистять кулі. Що їх мотивує? Патріотичні якісь такі свої задуми, бажання знову, захистити. Це розуміється. Зробки залежить, чому перебували у своєму бажанні, чи хоч їх призвали. Це якраз принципово, я думаю. Але це є факти. Давайте кожному вирішимося. Високий заробіток їх мотивує? Так. Мотивує. Окей, добре. Фізичний заробіток їх мотивує? Напевно, не дуже. Структурована робота. Мотивує. Тобто має бути чіткий наказ. Там наступаємо, відступаємо, але хоча б якісь різні. Соціальні контакти. А що? Так, звісно, навіть до певної міри мотивує. Я думаю, що... У нас в чаті пропонують визнання. Ну, місія визнання, насправді. Це та така, ну, з моєї сторони маніпуляція, звичайно, з іншого боку. Це та штука, заради якої там до певної міри люди туди йдуть. Чи якби обманують себе, що це їх спасе. Так само, як вони обманують себе про гроші. Ну, ти розумієш. Ну, ми зараз наберемо Україну, як ми говорили на початку. Так, так. Рухаємося далі. Прагнення до досягнення. Так. Да? Тобто, застрілити, постріляти. Перемогти до війни. Десь якісь форми, так. Влада і впливовість. Ну, якщо ми не говоримо про генерала, то мабуть ні. Все-таки насправді єдина людина, яка отримує зброю в руки, типу, і багато хто отримує типу, якесь визнання в себе в голові влади, впливовості і так далі. Чому? Тут постає влади над життям. Він, маючи зброю і будучи на війні, він здатен забрати життя. Це теж влада, і це така крайня форма влади. Ти ж можеш її забрати, ти можеш забрати то життя, а можеш не забрати. Я кого? Кого? Це боїшся в профілі, так. Трохи зміни. Креативність, напевно, є. Якщо там матросом працювати, плавати по світу, можна сказати. Я вам скажу, що креативність по позбавленню життя має місце. Це психологічний профіль. Негативчик з цієї сторони. Насправді, в тому самому копанні окопа, типу, ти можеш проявити ту свою креативність. Типу. І це багато. Ну, типу, це не факт, що ти маєш типу, там, по уставу копати там, 30, під кутом 30 градусів іменно. Нас зараз креативність. Тому що є структурування роботи.
цікава і корисна робота. Цікавості не знаю, але корисності на пану цьому. Я думаю, що вони в армії були так, це секретний секретний. Це була біда, мені так здається. Зараз на один назад. Вперед. Назад. Мотивація закоханих. Ну, я не знаю, чи колись вам доводилося бачити молодого хлопчину там на вулиці, мороз, дощ, він стоїть з тими квітами вже півгодини, як там до побачення, і ненавидно це стоїть, мерзне. І комусь може доводилося бути цим молодим, там мені, наприклад, доводилося. От прям нема ні холодно, нема ніяких проблем, нема ніяких цих. Ти знаєш, там, що є ось ця жінка, заради якої ти сюди прийшов, заради якої ти це все робиш. І всі інші фактори, там холодно, мокро, там півгодини вже воно запізнилося, неважливо. Є в когось такі кейси? Тому що є страх. Ні. Тому що є бажання. Давай зараз нам на один вперед. Чи мотивує там закоханих людей високий заробіток? Якщо вона дощ мільярдера, якщо ми будемо постояти під часі? Сутушка можна. Ми говоримо про дощ мільярдера, говоримо про відносини. Або приїде в пробці стоїть на якійсь там крутій машині. Мені видається, що це не про гроші. Ну, що любов — це не про гроші. Фізичні умови. Я думаю, мотивують. Фізичні якості. Фізичні умови праці. Це про там, як вони там сміли, перша роше. Тобто, якщо є та людина, яка вам це саме, то в принципі ви можете сидіти там десь в маленькому куточці на лавочці, коли там знову ж не вимінітету, і вам в принципі буде комфортно. Я не говорю про ті випадки, коли ми говоримо. Це не про заслуханих, це про акцентивні, це не якісь інші речі. Ці всі штуки, вони всі відходять сильно-сильно на задній план. Я думаю, якраз соціальні контакти... Ну, це фактично є... Так, основний, так само, заробіток. Різноманітність і зміни. Дуже стійкі взаємовідносини. Оце людину мотивує до великої міри. Креативність, ну, там, до певної... Визнання. Визнання, ну, прагнення до досягнення, звісно, є. Влада і впливовість. Ну так, напевно, не дуже. Саме досконалення також присутнє. Дивимося, хто нас третє. Волонтери. Ну, ми вже говорили про військових. Волонтери — це приблизно те саме, але вони не отримують гроші. Ну, волонтери — це ті люди, які не отримують гроші. Назад до... Тобто ми знову Україну не беремо. Високий заробіток. Їм взагалі не мотивує. У них нема. Ми заробіток ноль. Знову ж, ми там беремо якісь ідеальні ситуації, але заробіток, ну, це не те, заради чого вони, можливо, хтось, ну, щоб... Тут треба з кінця починати, певно, якраз цікава корисна робота. Цікава корисна робота, так. Самовдосконалення, це якось знизувати. Це їхній основний мотиватор. Самовдосконалення також, креативність, ну, постійки. Якщо це зовсім проєкт, то це теж волонтерська робота, вона потрібна всім, тобто є визнання, є прагнення до досягнень. Тому що тоді твою роботу видно, і тебе, мовно кажучи, не треба мати якісь резюме, тобі треба просто мати проєкт, який, по суті, міняє багато що. Цікава, корисна робота, досконала, як креативність, однозначно, бо в тебе з малими ресурсами треба забезпечити великий результат. Ну, влада, впливовість може бути. Може бути, якщо твій продукт буде дійсно важливим. Ну, соціальні контакти, само собою. Якщо ти будеш лідером якогось ком'юніті, в принципі, опенсорсного, да, це є влада. Ну, вона така айтішна, але це вона, да. Визнання, можливо, також. Тільки взаємовідносин. Тільки не перше не буде, напевно. Мені здається, що все-таки волонтерство, воно не прагне до влади і впливовості. Якщо так говорити про саму суть діяльності. Ну, бачиш, але ми знайшли можливість, коли це може бути. Ну, насправді, ідеально ні, але можлива ситуація. Рухаюся далі, хтось чи молодий назад. Студентська результата. Давайте просто вперед і дивимося, що з цього, що там. 2-3-4 мотиватори, які самі важливі основні студенті. Перші і останні. Високий заробіток. Студенти. Стіпуха. Це і контакт. На
Тобто швидше може бути фінансова незалежність. Знову ж таки, пробуємо розглядати ідеальні, ну, ідеальні кейси, коли от, ну, студенти – це люди, які вчаться, здобувають знання і так далі. Мені видається, що самовдосконалення – це основне. Один з основних, ну, тут є в ідеальній картині. І, звичайно, воно там, ну, по-різному, але соціальні контакти. Прагнення до досягнення. Прагнення до досягнення, до певної міри. Креативність, певний хаос. Високий заробіток, ну, він є, це не волонтерство, там може бути стипендія, чим ти краще вчишся, тим вища стипендія, можливість там якихось конкурсів, грантів і так далі, але він далеко не основний. Ще можливо щось? Різноманітні зміни. Прекрасно теж. Це ми дуже ідеальну ситуацію розглядаємо. Ми стараємося розглядати ідеальну ситуацію, що не, якщо не ідеальна ситуація, то завжди виходить, що там може бути дуже багато неідеальних ситуацій. А ідеальна вона все-таки така одна, кучніша. Тому ми стараємося розглядати її, тому що якщо говорити не про ідеальну, тобто про, як Андрій казав, про любов, про закоханих, але коли вона дочка мільярдера, то це вже трошки інша закоханість. Ідеальна ситуація. Якщо не ідеальна, то це завжди влада і бабло. Неправда. Рухаємося далі. Простіть, вирвалися. Викладачі. Є студенти, є викладачі. Що ми повинні? Дуже перше останнє. Високий заробіток. Чи мотивує викладачі високий заробіток? Знову ж, ідеальна ситуація. То чого вони там, можливо, там якось беруть взятки, то можливо, але якщо б вони хотіли багато заробляти, вони б не йшли викладачами, а йшли там програмістами. Чому? Якщо це викладач, який типу є вже професором, який добре розвивається і так далі, в нього досить високий заробіток. І коли з міжнародних проєктів, то тоді ми рядом вже. За кордоном, обрав ідеальну ситуацію в Україні. За кордоном. В принципі, набагато простіше високо заробляти, там, займаючись якимись іншими речами. Якщо ти от сьогодні прийшов працювати викладачом, а то про що ти говориш, це там через 20 років, коли ти вже там став доцентом, там академіком, академіком. Тобто це мотивує, ти знаєш, що через 20 років це буде. Можна це отримати набагато швидше. Фізичні умови праці до певної міри, структурування роботи, ну, до певної міри. Хоча, напевно, є. Я думаю, що є. Вже те, що буде здорово. Соціальні контакти раз, стійкі взаємовідносини два, визнання є таке, прагнення досягнень є таке, влада, впливовість, в принципі, можна сказати, що так, ієрархічний принцип там є. Тобто ти маєш владу над студентом, як мінімум. Ну, я б не сказав над студентами, більше над такими, як ти сам, умовно кажучи, що ти вище теж. Але над студентами теж, ти маєш їм поставити два і влади, якщо вони там не виступають. А ти, наприклад, якщо вони тобі виступають. Якщо вони фігурах не скопають, то ти їм не поставиш зайвих. Це факт. Окей. Добре, наступний. Хто у нас наступний? Іван Маск. Давай подумаємо. Я не уявляю, напевно, ніхто з нас не знає. Чи мотивують? Давайте пройдемося по всіх. Чи мотивують його гроші? Ні. Вже ні. Скажімо так, якби йому подавали гроші, не було б такого, як SpaceX, не було б такого, як Tesla на старті. Можливо, він зупинився на PayPal і все того було достатньо. Там гроші було досить. Хороший свічний завод, ти прав. Окей. Фізичні мови праці? Ні. Структурування роботи? Думаю, що чуть мотивує. Тому що це упорядочення. Структурування роботи – це упорядочення хаоса. От там світ, просто в глобальному масштабі, вже світ в певному хаосі, він його питається, чи там якось. Якби я модувало структурування роботи, він би не робив би SpaceX по скраму. Чому? Тому що, скажімо так, це вже загальноприйнятий факт, що всі космічні проекти, і медичні і так далі, робляться по ватерфолу, фактично описали і так далі. Ну, бачиш, він підійшов до великих проєктів з інструментами маленьких проєктів. По-моєму, це то, на чому він виграв. Ну, в нього не було якоїсь дуже чіткої структури, окей, далі не було. На старті. Можливо. Соціальні контакти і стійкі взаємовідносини. По-моєму, це хороша мотивація. Визнання. Я думаю, воно вже в нього є, тому непонятно. Я думаю, що його не буває забагато, його завжди хочеться більше. Прагнення до досягнення. Визнання, до речі, дуже сильне. Просто в нього на інтерв'ю було, його, здається, хтось розкритикував з його кумирів, і він там просто аж сльози пішов. Так
Ця штука його зачіпає. Нам видається, що зачіпає. Влада і впливовість. Думаю, що до певної міри також. Якби йому давало владу доволі, ми почав би, думаю, якийсь депутат, якийсь щось таке, типу, з його можливостями фінансовими і так далі, якось не знаю, керувати там Молдовою, це без проблем. Ви кажете, що прагнення до досягнення палата втратили. Це було останній раз більше всіх доволі. Окей, влада, хто різноманітні зміни. От мені здається, дуже сильно мотивуєш. Причому просто зміни, що які відбуваються, а ті зміни, які ти сам можеш внести. Креативність – прекрасно. Самовдосконалення – прекрасно. Цікава корисна робота. Пан також. Насправді, дуже багато мотиваторів видається, що задіяно. Ми його не знаємо, але видається, що велика частина цих мотиваторів задіяна. Може високий заробіток – це стимуляція, а все інше – це мотивація? Ні. Стимуляція, насправді, це такий елемент такої мотивації негативної, мотивації відмови, мотивації уникнення. Всього-навсього. Він діє дуже короткий час. Стимуляція – це фактично, там, ти щось не зробив, там, тебе визиває керівник і каже, там, ти то не зробив, недобре, невчасно, не це саме. Він би простимулював, протягом короткого часу ця штука в тебе діє, потім вона в тебе пропадає. Високий заробіток, насправді, сам по собі не є мотиватором, там може бути елемент стимуляції, коли він міняється. Високий – це відносно. Для когось 100 тисяч доларів в місяць – це високий, для когось там, 3 тисячі доларів в місяць – це там, космос, для когось 3 тисячі гривень в місяць – це космос. Воно все відносне. Ну, не може бути, там, що високий заробіток. Ілон Маск заробляв 100 тисяч доларів в місяць. Це багато для нього чи мало? Ми не знаємо. Але, мабуть, не дуже багато. Це факт. Якщо це чесно і так далі, то там теж можливо в нього це. То ми не знаємо. Тесло свою запустити, скільки за 40 тисяч в цих самих літаєх. Ну, складне запитання. Коли воно міняється, воно стимулює. Коли воно як загальна річ, то воно залишається. Більше стимуляторів, як таких, тут нема. Хто в нас наступний? Дональд Трамп. Дональд Трамп, відома особистість. Давайте подумаємо. Високий заробіток його мотивує? Ні. А ми його розглядаємо президента ще як бізнесмена? На якій посаді? Ми його ким розглядаємо? Зараз. Якщо про президента, то бізнесмен. Дональд Трамп сьогодні. Але він бізнесмен. Ну він зараз робить час. Дуже багато людей йдуть в політику вже, щоб владу і все одно збільшити свої доходи. Я думаю, що мотивує. То моя точка зору, можна сперечатися. Так його ж оплата долар в рік. Там не тільки, він ж не за зарплату. Ні, в президента не долар. Долар в рік? Дональд собі так поставив? Відмовився, можливо. Тому десь якимось іншими. Це не страшно, є лобіювання інтересів, і через владу, через зовсім інші шляхи ти можеш заробляти мільярди, а при тому тут казати... Опосередковано вплив на свій дохід. Типу прямого там, типу, нема. От конкретно з цією діяльністю, от прямого нема. Опосередковано через владу, через впливовість, через контакти. На посаді президента ти заробляти, щоб тобі зарплату платили більше, ніж там, скільки з ним, там, кар'єрного росту, як такого нема. Там, грант президента. Самий потужний. І більше там, дьорати свого речана, говорити про те, що давай переглядати зарплату, це не про то. Але сильно примножити свої статки, можливість є. Тому я думаю, що це мотивує. Фізичні умови праці, чи мотивують? На даний момент вже не там ні. Я думаю, що там достатньо хороші умови праці. Я думаю, що вони достатньо хороші. Я думаю, що це важливий фактор, який присутній. Я думаю, що там, типу, транспорт, харчування, охорона. Він не працює, що там в кабінеті, там, не знаю, на табуреточці, не знаю, в повальному кабінеті. Це достатньо стресомістка і виснажлива річ тими всіма перельотами, виснажлива річ, не виявляється. Чи мотивує структурування роботи? Сам її струє. Він делегує тим, хто делегує тим, хто делегує тим, щоб вони оце подивилися до структурування. Але насправді не також керують, якщо так розібратися. Соціальні контакти з взаємовідносини. Хіба що з президентом іншої держави, не знаю.
От про стійкі відносини, так, але що вони стійкі, надійні. Оця штука насправді, ну і на соціальні контакти, стійкі взаємовідносини, воно насправді на самому верху теж дуже велике має значення. Воно є. Визнання. Влада і впливовість. От, ну, це, напевно, основний сьогодні. Ну, так. Влада і впливовість. Різноманітність і зміни. Ну, напевно, в меншій мірі. Креативність, самовдосконалення і цікава і корисна робота. Ну, десь в якійсь мірі, але, напевно, не дуже сильно. Хто у нас наступний? Junior Developer. Junior Developer. Що мотивує джуна? Плюшки! Насправді високий заробіток, якщо зараз розібратися. Зараз всі кроють байки, типу, і часто, щоб там високий заробіток. Давай тут двох зразу розглядаємо. Там джуніор і сіньор. Давай от прям паралельно будемо дивитися двох. Високий заробіток більше мотивує джуніора чи сіньора? Двох. Обох мотивує. Однаково чи не мотивує? Більше сіньора. Сіньора. 100% сіньора. Сіньора гроші мотивують більше. Я думаю, що джуніора гроші мотивують таки більше. Да. Якщо джуніору на старті пропустимо дадуть 2К. Ну, джуніор на старті має 2К пропустити. Це ж ідеальна ситуація. Фізичні умови праці. Джуніора мотивують. Джуніора чи сіньора? Сіньора фізичні умови мотивують краще. Джуніор може посидіти на табуреті за низьким столом того, що треба вчитися. Структурування роботи проводить сіньор. Чи не треба чітко поставити нас? Чи ну буде легше, так, коли буде мати чіткий напрямок, в нього ж ні. Ми не говоримо про легше, ми говоримо про мотивацію. Це сважити людини все-таки. Це буде менше свала, якщо ти все проструктуруєш. Структурування роботи. Як вам? Ну, варіант. Сіньор скучно. Ну, то просто так. Соціальні контакти горбіше мотивують. Сіньори тут є, вони можуть зараз щось внести певні корективи. Мовчать. Андрій. Щось далі? Я казав, Андрій, виходь зразу його сказати. Не додумували. Окей. Соціальні контакти стікає з ті взаємовідносини. Напевно, сіньора більше, хоча тут таке також дискусійне визнання. Кого мотивує більше? Сіньора чи сіньора? Сіньора мотивує більше визнання. Джуніор не про визнання. Джуніор про зараз ходити. Так, джуніора джуніора визнання теж мотивує, щоб хоча б як мінімум до. Мені здається, не мотивує. Це ж його мотивує визнання. Він ще далеко. Це ж на який рівні визнання? Звісно, його роботу дуже би хотіли, щоб визнавали, що. Ну, він хоче, щоб його визнавали, що він. Добре, працює. Ну, це також мотивує, але я уявимо ситуацію зворотню. Скажи джуніору, що ти зробив це хреново, бери переробляй. Він, ну, хреново, да, ну, пішов переробляти. Скажи сіньору, що ти зробив це хреново, іди переробляй. Це ж в смислі. Розумієш цю тонку штуку? Так, прагнення. Що у нас наступне? Прагнення до 10. Прагнення до 10. Ну, таке, також. Сіньор може стати архітектором. Да. В кожного може бути по-своєму, згоден. Ну, в того свій досягнення, в того свій досягнення. Влада і впливовість. Це більше не до яких ти казав. Згоден, пропускаю. Різноманітність і зміни. Більше сіньор. Сіньор сильно більше мотивує зміни, тому що він вже багато там 100-500 проєктів переробив, йому цікаві якісь нові люди. Джуніору, яке дай, таке і цікаво. Креативність. Обом. Я от щось не впевнений, що джуніору дай, яке дай, таке він буде щасливий. Я вірю, ти розумієш. Звісно ж, ні, але сіньори просто від деяких зможемо, я відмовляюся таке робити, не буду в цьому гавноконі копатися, навіть не знаю. А джуніору, як би, мусить. Це якесь таке, типу, мурковка спереді, мурковка ззаді. Сіньора покопатися, мусить джуніор. Самовдосконалення, тобто, ну, реально. Обох. Воно мотивує обох, але в джуніора, ну,
нього сильно більше і більше куди вдосконалюватися. Якщо сіньор не буде вдосконалюватися, він, в принципі, то може 10 років сидіти сіньором, і як би 10 років сидіти джуніором, щось тут не окей. Я не знаю. Цікава і корисна робота. Обов'язково. В принципі, напевно, обов'язково. Рухаємося далі. Ми затягнули на цьому, але, здається, гарно це проводити. Мотивація, персоналізація, мотивація команди. Дуже важливо, що ти для менеджерів. Треба мотивувати паралельно, окремо кожного працівника і окремо кожного команди. Є там трохи різні інструменти і трохи різні посили треба давати окремо для команди і окремо для працівника. Якщо ми говоримо про команду, то команду варто мотивувати якимись такими речами. Наприклад, важливість цього проєкту, того, що він потрібен. Більше говорити про проєкт, більше говорити про компанію, більше говорити про такі речі, які, скажімо, загальні. Якщо ми говоримо про конкретного працівника, ну, зараз до цього дня, давайте на слайд питання якраз про працю. Ще не один, а потім ведемося до цього. От про це. Це є Дейл Карнегі, це його цитата, вона тут в оригіналі, я її розкажу своїми словами, так як я її розумію. Я люблю суницю з дошками, але риба чомусь любить черв'яків. Тому, коли я йду на рибалку, я не думаю про те, що люблю я, а думаю про те, що любить риба. Ну, десь так, можливо, не до кінця так казав. Треба думати про те, що потрібно тій людині, яку ти мотивуєш. Думати про неї. Її мотивація – це те, що в неї всередині. Якщо ти будеш людині розказувати, який в тебе хороший проєкт, які в тебе хороші технології, які в тебе хороше все, можливо, це її зачепить, якщо це буде там якось попаде в резонанс з її внутрішніми потребами. Якщо цій людині в цей момент буде потрібно, не знаю, там якісь інші з тих мотиваторів, наприклад, не цікава і корисна робота, про яку ти зараз говориш, а людині в цей момент буде цікаво гроші, то ти будеш говорити просто в пусту. Воно для неї буде звучати бла-бла-бла-бла-бла-бла, і смисла в тому ніякого не буде. Тому, коли говориш з працівником, дуже важливо розібратися в тому, що саме йому потрібно, які в нього всередині, яка в нього мотивація, що його мотивує. Тоді ти цим його зможеш мотивувати. Якщо в нього мотивація одна, а ти будеш мотивувати його чимось іншим, то толку в тому не буде. На один назад. Як ми мотивуємо? Мотивація – це завжди про майбутнє. Дуже важко мотивувати минуле. Ну, це там є якісь форми, можна придумати, коли мотивація про минуле, що було колись, ти пам'ятаєш, а ми не хочемо шукати. Син маминої подруги. Син маминої подруги – це поганий насправді мотиватор. Ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про досягнення. Причому коли... для сина? Сина постійно щось б'ють. Про майбутнє. Чим краще ми передамо. Що за штука майбутнє? Ніхто не знає, яке воно буде. Тому ті люди, які говорять про майбутнє, вони їх завжди дуже уважно слухають. Причому дуже часто ми розуміємо, що там правда, але слухаємо дуже уважно. Там ванга, якісь там провидці, варево, щоб не було, але прям до цих людей дуже уважно прислухаються. Тому, коли ви говорите з вашим працівником, ви говорите з менті вашим, і говорити йому про майбутнє, що якщо ти будеш працювати таким чином, ти досягнеш по цього, воно йому буде зачіпати. Я чудово додаєшся. Часом погнівиш, хто з носика щось сталося. А коли сказати, що молодець, це відбувається. Ти зробив те, і те, молодець, насправді, така собі мотивація, але, ну, окей, воно не підтримує. Можна грошима сказати молодець? Грошима сказати молодець. Можна. А тут є такий момент, що фраза «молодець» – це приклад як поганої мотивації, тому що треба сказати, от ти зробив кльово. Тобто хвалити треба не саму, типу, що ти молодець, що ти, а от саме твою роботу хвалити, що ти вклався, ти щось зробив, і оце принесло результат, оце класно. От тоді воно більше діє. Мотивація – це про особистість, ми чи про це поговорили. Мотивація – це про конкретну людину. Про конкретну людину треба дивитися, що було. Мотивація – це про повагу. Дуже важливо спробувати зрозуміти ту людину, і дуже важливо її поважати, розуміти і виховати певну довіру з цієї людини. Тоді можлива правильна, якісна мотивація. Коли є довіра, коли є повага, коли є розуміння, тоді ця людина буде тобою мотивована. Рухаємося далі. Що ми спочатку? Ще є. Для менеджера. Так, на жаль, виходить, це тяжкий хрест, але менеджер завжди повинен мотивувати.
кожній дії щось зробити, тому що люди на це дивляться. Воно така складна штука для розуміння, але варто пам'ятати, що будь-що, що би ми не робили, ззовні людьми може бути сприйняти як або мотивація, або демотивація. Наприклад, вся команда приходить на роботу на 9 годину, а менеджер приходить на 10. Це їх мотивує чи демотивує? Якщо вони не люблять бачити менеджера. Можливо, але він від них то вимагає, щоб вони приходили на 9. Але їм це добре, вони його не бачать. Вони його не бачать. Така штука, насправді не дуже сильно їх мотивує приводити на 10. Там є інші проблеми тоді. Там можуть бути інші проблеми, я просто такий запершав випадок, за який ухватився. Дуже добре, коли він приходить зі всіма, а ще краще на півгодини раніше, тоді воно гарно всіх мотивує. Як мінімум, свій приклад, коли менеджер каже, там, тільки і тільки, він там нам заважає. Всі це слухають, всі це бачать. Тому ці слова вони важливі. І це така штука, вона всередині, але треба, ну, для тих, особливо для PM-ів, для керівників, це дуже важлива штука. Фактично, кожне ваше слово, воно може бути і буде використано в працівах, прямо як судді, на жаль. Рухаємося далі. Говорили ми про мотивацію. Є в проєктному менеджменті така штука, називається управління очікуваннями. Управління очікуваннями учасників проєкту, як і скажу. Оцю штуку я подивився і дуже гарно переносити на мотивацію людей. В кожній людині є якісь всередині то, чого б він хотів, а може бути і нема. Задача менеджера – розібратися з цим, і якщо цього немає, якщо людей нема цілі, можливо навіть поставити ці цілі разом з людиною. Це така прям складна штука, треба лізти до когось в голову, там, копатися і пробувати щось до чогось дійти, але насправді це дуже велика, сильна штука, прям дуже велика і дуже сильна. Коли ви можете людину там запалити якимись своїми ідеями, якщо в неї немає своїх, а вони запаляться на ваші, то це буде найсильніша мотивація, яка може бути. Управління очікуваннями – це там про якесь майбутнє, про те, як людина бачить своє майбутнє, про те, як ви показуєте людині її майбутнє. Якщо ви покажете людині її майбутнє, таке, яке їй сподобається, і вона на це підпишеться, і ви потім приведете цю людину до цього майбутнього, то це буде сексес. Це буде той шлях менеджера, який він повинен бути в ідеальній ситуації. Насправді воно в житті так не виходить, але ми всі до цього прагнемо. Давайте далі. На прикладі нашого перформанс-рев'ю, той, який ми проходимо, приблизно виглядає так, я його, ну, там, якось знову ж пробував перевести до ідеальної ситуації, але управління очікування. Ми проговорюємо цілі. В компанії є якісь свої цілі, працівників є свої. Дуже важливо ці цілі узгодити. Узгодити цілі з працівником, хай це будуть його цілі. Дуже багато людей, на жаль, не мають в житті жодних цілей. Виглядає воно якось так, що я говорю якусь хрінь, але насправді воно так є. Ціль – це, ну, можна прочитати визначення, що таке ціль, але якщо коротко, це якась доконано сформована річ, яка вона в майбутньому, є чіткий план досягнення цієї речі, вона, як правило, записана, тобто не десь собі було, якщо воно в голові, то це ваші мрії. Якщо воно десь чітко записано в документі, прописано з 1, 2, 3, з майлстоунами, з датами, зі всім, а це є приблизно ваша ціль. Можливо, ну, то, знову ж, я кажу, ідеальний варіант, але хоча б, щоб воно було записане, хоча б було зрозуміло, як до неї рухатись, то це є насправді ціль. Допомога HR, допомога менеджера поставити цю ціль, це є дуже, дуже крута штука. То, що ми там, ну, говоримо про ціль, там, покращити англійську мову. Ну, воно як би ціль, воно як би і правильно, воно і вроді в правильний напрямок, але це не зовсім то. Треба досягти чогось конкретного. Там, наприклад, сертифікат. Або перехід на інший рівень. Або перехід на інший рівень – це набагато конкретніше. Ціль, до якої набагато легше зрозуміти, її можна розбити на якийсь етап і до неї можна рухатися.
Ну, дуже важливо, щоб ця ціль вона була ціль працівника, а не тільки ваша, не тільки компанії. Завжди казати правду. Жорстка штука, але, на жаль, правда, вона така, вона іноді кусається, але наслідки від того, якщо цього не робити, вони будуть плачені. Плачені просто люди перестануть довіряти і люди просто розіб'ються. Перевершити обіцяне. Завжди давати чуть-чуть більше. Тож дуже сильна штука, коли ми до чогось домовляємося, і в результаті ми отримаємо то, до чого ми домовилися, і ще зверху там вішенка на ньому діє. Оце це дуже мотивуюча правильна штука. І те, як вмію досягнення на шляху до них. Коли ми поставили ці цілі, дуже важливо не забувати про них там на завтра вже. Щоб у нас ціль на півроку, то можливо через місяць варто нагадати, як просувається. Чи щось зробили, чи ти рухаєшся в тому напрямку, чи ти не забув про це. Давайте фідбек. Ну, відповідно, якщо ти не рухаєшся, варто сказати, я бачу, що ти нікуди не рухаєшся. Давай, може, я тобі чимось допоможу. І не забувати вчасно ставити нові цілі. Тому що, якщо рухатися правильно, то цілі дуже швидко закінчуються. Варто думати про нові. Варто взагалі ще в процесі виконання досягнення одних, варто думати про нові. Рухаємося далі. Саме мотивація. І помилки ми дві перескочили. Друзі, будь ласка, розкажу про саму мотивацію. Ми вже про це говорили. Я розкажу про себе. Наприклад, я не буду довго купатися в тому, що це таке. Я саме людина в світі людини. Окей. Чому так? Ну, скажуть люди, може бути саме людина. Ти ходиш на роботу, ти тут вроді якісь ці самі, якісь хедик з офісу, як це ти саме людина, ти лежав на дивані, нічого в світі ніколи не зробив. Можливо, але я в якийсь момент для себе зрозумів, що лежати на дивані це дуже хороша штука, мені дуже так подобається. Але там треба якось щось їсти, щось на себе одягнути. Хочеться телефон, хочеться ще якихось багато дуже речей, хочеться там якихось досягнень, хочеться кудись поїхати, а це все собака хоче гроші. І я собі так подумав, давай я якийсь короткий період в житті буду вкалувати прям дуже-дуже жорстко, прямо так до 12 години ночі, до 1-ї, 16 годин, вийду в суботу, зароблю багато грошей, потім піду відпочивати. Воно поки так не працює, все саме обману. Але я цим себе тішу, і воно насправді оце вкалувати. Тобто, Адельона все, що буде ще, коли я зроблю достатньо грошей, щоб більше ніколи в житті не працювати. У мене там є прямо це дуже чітка ціль, вона все розписана прямо по деталях. На жаль, я думаю, що я до того не дійду. Я або там дійду, там, як ці пенсіонери, там 60 років, просто коли закінчаться сили вкалувати. Але я цим себе тішу, і це мене мотивує кожен день вставати зараз. Мотивує саме те, що я не хочу вкалувати так все життя. Я не хочу вкалувати це так все життя. Щоб не вкалувати так все життя, треба вкалувати, дуже плотно вкалувати сьогодні. Це мій кейс, можливо, в кожного з вас є якийсь свій. Це мотивація на уникнення? Так. Да. Так, мотивація на уникнення. Ну, я ж казав, це не добре. Це один знову, це не один, там, що тільки це і більше нічого. Але це вагомий фактор, який про я завжди думаю, ну, там, коли зовсім зле, я про нього думаю, воно прямо мене заряджає. Є там якісь інші речі, які теж, але іменно про саму внутрішню глибоку мотивацію, це воно про те. Я ж неспроста не там про сина маму не кладу, я думаю, у всіх вас був якийсь такий цей, і якийсь хтось, хто вам казав, там подивися на того, і було прям дуже обідно. Прям дуже було обідно, бо ти ж знаєш, що я ж не гірший, чим він, але нашому мені про нього вказують, я ще смогу. Хай це так. Ну, хіба вже ще є питання по цьому. Помилки. Помилки при мотивації, я просто це порівняння з іншими сюди приніс, але це скажу, помилки при мотивації, коли ви мотивуєте когось, не варто порівнювати з іншими все-таки. Це помилки. Коли ви порівнюєте ваших дітей з сином, маминою, подругою, коли ви порівнюєте ваших працівників з іншими, вона більше демотивує, чим мотивує. Тому що, ну це, звісно, приклад для досягнення і так далі, але можливо зробити це якось, ну, не казати, що він такий молодець, а ти мудак, а сказати, давай він там, я тобі допоможу там, вчитися, допоможу тобі розвиватися, допоможу тобі рухатись вперед, і ти станеш там ще круче, чим всі. В якомусь такому форматі. Образи хамства, воно не мотивує нікого.
Якщо ви там пробуєте людину змотивувати, сказати, ти будуєш, давай роби. А можна то трошечки мінімально поправочку? Наприклад, в спорті, в військових і так далі. Це стимуляція. Через образи. Через образи. Через образи? Так. Це стимуляція, це не мотивація. Ми воно не стримається, як образи. Якісь довго тривали, розумієш? Стримається. Залежно де? Як якийсь спорт, залежно. Якщо це спорт, це не образа, це розмовна мова. Але це не спорт, ви будете спорт. Дивись, я впевнений, що на тренуванні, в роздягалці, воно відбувається зовсім по-іншому. В момент, коли вже ти біжиш, тобі всі кричать, давай біжимо, так. В момент, коли ще ти в тренажерці, тобі кажуть, та ти граєш як мудак. Як ти вийдеш, з яким ти настроєм вийдеш туди грати? Тобто питання, коротка стимуляція може бути негативна. Довготривала мотивація негативна, вона не буде мотивувати. Ну, я згоден, це є така штука, але вона не в довготривалій перспективі. Якщо тобі постійно казати, що ти мудак, ну там. Просто таким станешся. Якщо коротко, то так. Фокус на минулому. Дуже часто люди дуже багато купаються в минулому і забувають про те, куди вони йдуть. Мотивація, я казав, про майбутнє. Можна про щось згадати, зробити висновки, обдумати і рухатися. Не обов'язково, наприклад, якщо це якийсь спортсмен мав якісь досягнення, потім його якась сталася мінімальна травма, то в нього є мотивація, щоб добитися того, що він мав минулому. І якщо він буде фокусуватися на своєму минулому, нічого більше не доб'ється. Ну чому? Для спортсмена, для кожного спортсмена, кожен раз, коли виходить, йому треба не просто допригнути до себе, а й перепригнути до себе. Ні, я кажу, якщо це в нього йде відновлення, наприклад, після чогось. Ну, можливо, але... Швидше ставлення майбутньої цілі на основі попередніх досягнень. Тобто, якщо він колись жав 100, наприклад, то він має поставити сіль собі 120 і досягати теж на неї. Само собою. Якщо спортсмен буде відновлювати свій травми, і замість того, щоб планувати, як відновитися, він буде думати, я колись ж був молодець, я зміг, а тут в мене травма, і вже нічого не зможу. Воно десь так. Вживання мікроманів. Ну, не зайомити людей, я не знаю, чи можна в тих словах, але старайтеся дати людям якийсь простір, в якому взагалі могли працювати самі. Не пояснення деталі, чому це важливо. Коли ми про щось говоримо, дуже важливо пояснити, чому це важливо зробити саме так. Хтось може зрозуміти це співслово, а комусь треба потратити годину, аби пояснити, що іменно оця таска, іменно оця річ, іменно оце, це важливо зробити. І воно людину може змотивувати. Якщо ми там просто будемо казати, ти роби то, люди там може якось так, коли ж би я не зробив, але щоб вони пригоріли, цього не буде. У мене тут питання, но. А якщо є працівники, яким це співслово, а є працівники, яким треба годину, то чи не призводиться швидше до того результату, це що... Це фест менеджера годину, значить... Так, що менеджер просто-напросто таких людей допомагає, змотивовує інших, щоб вони щезли з поля горизонту і з'явились ті, кому там можливо, 5 хвилин. Це право менеджера формувати команду таким чином, як йому зручно. Ну, але те, коли ті, що сприймають, яким треба розказувати годину, можуть бути продуктивнішими, ніж ті, які 5 хвилин. Можуть бути продуктивніше. Ну, можуть, ну там лучше день потеряти, потім за 5 хвилин зайти. Так, буває. Коли ми рухаємося, що у нас фактор демотивації. Ух, що демотивує сильно? Недопрацьовані сподівання. То, що ми говорили. Важливо управляти очікуваннями, але це там обоюдоострий меч. І як тільки ми щось пообіцяли, а ми цього не дотримувалися, це людина дуже сильно. Що обіцянки навіть, бо обіцянки там взагалі катастрофа, не знаю, чи там я типу. Я от про це, але я ще чуть-чуть хотів сказати, що саме сподівання. Ми можемо пообіцяти, ми можемо не обіцяти, але людина це сприйняла, як от що воно так буде. Ми їй продали певну картину. Людина цю картину купила, а потім цієї картини не отримала, і вона її демотивує. Нецікава робота старі технології. Зрозуміло. Зворотні від того, що ми проходили вже. Відсутність чітких перспектив. Дуже сильно демотивує, коли не зрозуміло, куди ми рухаємося. Коли ти джуніор, ти розумієш, що ти біда, коли ти мід, розумієш, що ти сіньора, а коли ти от, охоронець. Ну, не хочу нікого ображати. До начальника охорони.
Навіть якщо він нічого, я не хочу його ображати перед вами. До начальника охорони можна поїхати. Нема начальника охорони, є тільки 4 охоронці. Ми як компанія йому не даємо цих чітких перспектив. Він може, звісно, він може там для себе щось придумати, але ми як компанія йому цього не даємо. Є люди, яким не потрібно? Ну, в нього просто інша ну, в них просто інші мотиватори, ну, в них просто там заробіток, і для них це якраз там, ну, достатній заробіток. В нього багато вільного часу. Людина з таким типом мотивації, коли не цікавий саморозвиток, не цікавий, там ще якісь речі, що ці мотиватори, вони низькі, в принципі, це, нормально. Відсутність розвитку кар'єрного зарплати, то, робота, життя – це прорість. Про ріст. Коли є ріст, тоді якби все добре. Коли росте посада, гроші, вплив, ми розвиваємося, ми рухаємося вперед. Коли цього росту немає, протягом якогось тривалого часу, цей час кожен для кожної людини різний, людину це сильно демотивує. Відсутність контакту з керівником. Це проблема дуже часто, коли керівник просто забиває на своїх працівників, там, типу, формально там, підходить, там якийсь вантуан, да-да-да, все добре, молодець, молодець, давай далі біжить писати. Біжи писати там код, бо ми не встигаємо. І людина, ну, якби і так пишуть, там ми раз в півроку з тобою говоримо і ні про що якби і не поговорили, сильно демотивує. Ну, знову ж для керівників прям старайтеся зрозуміти, що там ваших людей відбувається. Незрозумілі відсутні цілі. Ми там не знаємо, куди ми рухаємося, дуже сильно демотивує. Причому це може бути як команда, так і людина, так і компанія загалом, коли непонятно, куди ми рухаємося, бардак. Хто про що хтось запитував про стабільність Рома, це ти запитував про стабільність компанії. Коли компанія непонятно, куди рухається, то це демотивує. Непрозорі відносини з керівником колегою компанії. Коли відносини непрозорі, то такий замішано з усім. Коли є обман, коли є якісь непонятні штуки, коли є якісь підкаверні. Домовленості воно також демотивує. По цьому запитанню рухаємося далі. Відео, там 19 секунд відео. Воно дуже сильно коротке, воно дуже сильно про мотивацію, воно мотивує краще, ніж я за годину. Але там одна проблема, вона говорить дуже-дуже швидко. І 19 секунд, і можливо не дуже хороший звук, тому прямо з першої секунди готуйтеся слухати. Настя, не слухайся. Something else I don't understand, motivation tapes, motivation books. What happened here? Suddenly everybody needs to be motivated? It's a fairly simple thing. Do you want to do something or you don't? What's the big mystery? Besides, if you're motivated enough to go to the store to buy a motivation book, aren't you motivated enough to do that? So you don't need the book. Put it back, tell it, fuck you, I'm motivated, I'm not. Якщо ви достатньо мотивовані для того, щоб вийти з дому і купити книжку по мотивації, то ви достатньо мотивовані для того, щоб зробити ту річ, для якої ви цю книжку купуєте. Ну от там вся суть і вся соль. Наступний слайд – це вже кінець. Тільки що це була шоста частина. Хто почистив попередні всі, той буде сильно жаліти. Приймаємо заявки на наступні. Скажіть мені ці, тому що в мене ці. У мене вичерпались, ми можемо рухатись далі до страху. Да. Або ми можемо повернутися назад до делегації і відмазок. До делегування і відмазок. О, делегація відмазки. До відмазок, краще. Мені здається, що після мотивації, так, після морковочки ззаду, да. Страх якраз от вона ляже. Так, це буде там через пару тижнів. Це питання, побажання, пропозиції, наступний слайд. Наступний слайд повстанені. Тим, хто був з нами по віддалену, дякую. Вам також дуже дякую. Прям сподобалася, була гарна дуже дискусія. Запитання. У нас, будь ласка, зміниться по мотивації? Давайте про це поговоримо за межами. Ще. У нас якось теж складається план на мотивацію конкретного працівника на питання. Враховуються оці всі фактори, вік, там це все. Це насправді дуже складна штука, але ми сьогодні хочемо, щоб так було. І складається, так. Окей.
У нас є при прийомі на роботу, є певні PR-тести, які всі проходили, коли приходили на роботу, і там ці фактори прям тестом визначаються. Вони там можуть бути не на 100% правильні, але вони враховуються. А можна цей тест пройти ще раз? Сьогодні до... Ні, на чому кішка? Мені просто цікаво, ну, я якщо 4 роки назад відповів, і типу, чи щось помінялося? Вже ні, не знаєш, вже ні. Тому що до університету... Може звільнитися знову. Один з наших віддалених учасників, Олег, має запитання. Інструменти аналізу своєї мотивації і чужої. PR-тест. Простий, доступний PR-тест, якщо прям, ну, він не підходить, треба сідати, говорити там, з HR-ом, з керівником, ще з кимось, ці речі можна проговорити в розмові визначити. Як часто варто перевіряти таким інструментом себе, когось і так далі? Чи є якісь, не знаю, там, я взагалі не дуже відомо? Часто не потрібно, тому що там кардинально нічого не міняється. Думаю, якщо там здасться, що щось поміняється. Ну, міняється там, не знаю, стать, там, ситуація, статус і так далі. Стать не дуже часто міняється, але якщо міняється, то... Я думаю, що якщо ви хочете визначити ваш потенційний профіль, я думаю, зверніться до HR і він вам всім допоможе. Ну, насправді, або до керівника, або до керівника і до HR, з ким у вас кращий контакт. Плюс 5 тестів, думаю, можна пройти, це до університету, можна пройти повторно. Я не впевнений, але думаю, що можна. Стоп, а це, ну, правильно розумію, спіртас там, де якби тобі дається 30 прослідів, так? 33 питання, ти відповідаєш... Ні, просто розглядаєш оцінки. Ні, це не те, що там це давали. Це проблеми в роботу. Це, а, це не все. Це я сама його взяла і... Тебе він ще? Саш, ну, ще запитання? Віддалених немає. Дякую. Супер.